Це новини на телеканалі ЮА Закарпаття, у студії Андріана Курта та Лариса Цибуленко. Вітаємо. Понад 2,5 тисячі паперових пенсійних документів перевели в електронну форму на Закарпатті. Про це нам повідомила начальниця пенсійного фонду в області Анастасія Пантик. Загалом мають опрацювати 260 тисяч справ. Як проводять процедуру та чи потрібно пенсіонерам додатково звертатися для переоформлення документів, дізнавалася наша знімальна група. Пенсійні паперові справи закарпатців переводять в електронну форму в три етапи – сканують, кадрують та документують. Про це розповіла головна спеціалістка Мукачівського відділу ретроконверсії, що відповідає за цю процедуру, Беатріса Німець. Відкриваємо файл, розгортаємо всі сторіночки, визначили, що діюче, що не діюче, що архівна, і тоді приступаємо до сканування. Це наш сканер, включаємо. Засканується справа, на нього рух маємо справ, прикріплюємо, пишемо, хто сканував, і справа відкладається в сторонку, йде на слідуючий процес, це кадрування. Працюємо з такими пальчиками, прикладаємо, якщо потрібно, ну, розтягнути, щоб видко було, і не можна користуватися руками для того, щоб потім не можна обрізати ці документи. Під час другого етапу кадрування працівники редагують дані пенсійних справ, адаптовують їх для читання та відправляють на документування, каже заступниця відділу ретроконверсії Галина Косарєва. Кожну сторінку справи треба назвати так, як вона має бути, так, як вона називається в реальному житті, для того, щоб можна було потім її знайти і з нею працювати в подальшому. Кожне, це є у нас випадаючий перелік документів, є необхідні поля, які треба заповнити, це якісь дати, номера документів, якісь загальні назви, яким видані документи. Це все необхідно для того, щоб потім відділи перерахунків пенсії могли опрацьовувати в подальшому інформацію, знайти і з нею робити якісь інші перерахунки подальші. Список у нас заданий з програмою. Готові переведені в електронну форму пенсійні справи можна знайти на веб-порталі «ePensia». Зміст процесу ретроконверсії пояснює начальник цього відділу Головного управління пенсійного фонду на Закарпатті Михайло Волошин. Ретроконверсія – це переведення архівної паперової справи в електронний вид, аби, говорять спеціалісти, в цифру. Практично всі діючі справи, які на сьогоднішній день є, це буде 96-й рік чи 86-й рік, ми їх обробляємо безпосередньо в електронний вид. За словами Михайла Волошина, пенсіонерам не потрібно додатково звертатися до них для переоформлення паперових документів. Працівники пенсійного фонду роблять це автоматично. Завершити переведення справ в електронну форму мають впродовж 4 років. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному. Працівники Іршавської районної лікарні та місцеві жителі хочуть завтра зустрітися з головою Закарпатської облдержадміністрації Ігорем Бондаренком, обговорити ситуацію з їхньою лікарнею. Про це нам розповів учасник акції депутат облради Петро Добромільський. Сьогодні, нагадую, з 10 до 11 години вони перекривали дорогу в селі Сільце. На акції було присутньо близько 300-350 чоловік, які виступали проти того, щоб у Віршавському районі закрили багатопрофільну лікарню, яка має всі відділення, і щоб вони по медичній реформі робили лікарню планового лікування. І я хочу, жителі хочуть, щоб нас не відправляли потім в Мукачево, Виноградово, в Хуст або в інші райони, а щоб всі послуги як до сьогоднішнього дня, так і надалі надавалися Віршавської районній лікарні. Директорка обласного департаменту охорони здоров'я Єлизавета Біров каже, з Києва надійшов висновок на основі даних, які подала Іршавська райлікарня, про невідповідність медустанови вимогам багатопрофільності. 3 грудня під час наради вирішили створити робочу групу для внутрішнього аудиту лікарні. Мова про закриття закладу ніколи не йшла. Про це ніхто не говорив ні на якому форумі, і про це не говорить ні Національна служба, ні Міністерство охорони здоров'я, ні обласна державна адміністрація, ні Департамент охорони здоров'я. Почалося з того, що вони були невдоволені, що вони не багатопрофільна лікарня, визначилися експертами. Тепер воно перевернулося і стало, чогось їх закривають. Немає жодного документа, який би це підтверджував. Тим більше я скажу, що районна лікарня, Іршавська і всі інші районні лікарні, вони є власністю районної ради. Власник має право розпоряджатися цим закладом.
Житель Шавщини Михайло Ловга також підтвердив нам, що завтра в райцентрі збираються мешканці району. Після цього їдуть до Ужгорода, до голови ОДА Ігоря Бондаренка дізнатися, чи районну лікарню не закривають. Бюджет Мукачівської ОТГ на 2020 рік ухвалили сьогодні на сесії міськради. Про це повідомив очільник міста Андрій Балога. Видатки громади становитимуть 1 043 534 000 гривень. На освіту передбачили майже 408 мільйонів, на медичну галузь – понад 65 мільйонів, на соцзахист та соціальне забезпечення – 47,5 мільйонів. На культуру та мистецтво буде 35 мільйонів гривень, на фінансування фізичної культури і спорту – понад 8,5 мільйонів. Близько 147 мільйонів гривень спрямують на житлово-комунальне господарство. На фонд бюджету розвитку громади – понад 200 мільйонів гривень. За ці гроші у місті планують звести нові об'єкти та завершити будівництво розпочатих, каже Андрій Балога. По будівництву це саме стосується двох парків в центральній зоні міста. Це мікрорайон Черемушки, перша травнева набережна, створення нового парку – 11 мільйонів гривень. Також парк імені Андрія Кузьменка, колишній Горького, плюс будівництво пішохідного мосту в Черемушках по Дюкеру від мікрорайону Черемушки до Росвил. Завершення Палацу культури, також є завершення робіт по ДЮ США. Передбачено загально наступного року 15 мільйонів гривень. Це новий проект по реконструкції бігових доріжок та трибун і футбольного поля. А також 17 мільйонів гривень передбачено поки що в бюджеті на реконструкцію існуючої будівлі. 1 300 000 000 гривень – таку суму заклали вчора до проєкту бюджету Ужгорода на 2020 рік. Міський голова Богдан Андрієв повідомив, за тиждень має відбутися голосування. Докладніше далі. Проєкт бюджету Ужгорода презентували в сесійній залі. Міський голова Богдан Андрієв розповідає про суму, яку заклали на 2020 рік. 1 300 000 000 на 2020 рік бюджет міста, а на 2019 рік в абсолютних цифрах був бюджет більший, тому що у нас на соціальний захист була субвенція з державного бюджету, переходив в місцевий бюджет, а місцевий бюджет вже безпосередньо пільги надавав населенню. Цифра менша бюджету на 2020 рік, це в зв'язку з тим, що напряму фінансується соціальний захист населення, а в цілому надходження в 2020 році у нас збільшується. Бюджет розвитку у нас буде 170 мільйонів. Проєкт передбачає дві державні субвенції – медичну та освітню. На медичну в першому кварталі спрямують 22 мільйони 157 тисяч гривень. На освітню – 196 мільйонів 505 тисяч гривень у рік, каже директорка Департаменту фінансів і бюджетної політики міськради Олеся Гах. Департамент праці та соцзахисту населення фінансуватиметься наступного року з державного бюджету. З міського кошти виділять на окремі програми. Соціальний захист цього року тільки наші програми. Це пільгові перевезення, адресна допомога, допомога громадським організаціям, дорога життя, почесні громадяни. Оці програми і будуть фінансувати за кошти міського бюджету. Фінансування медицини пов'язане з реформою, каже начальник управління охорони здоров'я Ужгородської міськради Василь Решетар. Сума зменшена за рахунок того, що видатки на заробітну плату працівників медичної галузі, а це більше ніж 1600 чоловік в 5 закладах охорони здоров'я міста. Заробітна плата для медиків – це будуть кошти, передані безпосередньо закладам охорони здоров'я від Національної служби. Субвенція державного бюджету на освіту збільшиться цьогоріч на 23 мільйони 887 тисяч гривень. Про це розповіла головна бухгалтерка управління освіти Ужгородської міськради Любов Брензович. Це заробітна плата вчителів загальноосвітніх закладів. Як і в прошлому, так і в цьому році дофінансування на заробітну плату йде за рахунок коштів міського бюджету. На проєктування, реставрацію та охорону пам'яток архітектури Ужгорода на 2020 рік кошти не заклали. Цьогоріч на це було передбачено 150 тисяч гривень. За словами Богдана Андрієва, бюджет міста мають затвердити 12 грудня. До цього часу проєкт можна змінювати та доповнювати. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному. 70 світловідбивальних жилетів отримали сьогодні другокласники 3-ї Ужгородської школи. Про це розповіла заступниця директора з навчально-виховної роботи Надія Пермякова. Придбали їх за кошти батьків та громадської організації «Ініціатива розвитку краю». Вручили їм
світловідбивальні жилетики, для того, щоб дітки знали, як правильно переходити дорогу, як правильно поводити себе на дорозі, як правильно потрібно поводити себе, коли є світлофор, коли немає світлофора, коли їдуть відповідні автомобілі з поблизковими маячками. І ми вважаємо, що це є дуже важливо для наших дітей, для наших учнів. Я сьогодні дізналась на уроці, що треба носити світловідбивний одяг. У нас можуть не побачити в простому одязі. Цим завершимо. Дякуємо, що були з нами. Більше інформації у випуску о 19:00. Не пропустіть.